У Миколаєві університет третього віку започаткували 8 років тому. Спочатку він базувався у приміщенні обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Однак для зручності літніх студентів їх перемістили до міських тарцентрів. Це дає змогу отримувати не лише нові знання, а й медичну допомогу в разі потреби. Люди живуть от той активною життю, яку вони не хочуть після того, як у них трудовая их деятельность закончилась, они выходят на заслуженный отдых, но хотят они быть востребованным для города, для району, для общества. Випускники самотужки підготували розважальну частину заходу, співали, показували гостям свята виставу і навіть вальсували. Серед випускників і Міла Черторигіна. Жінка свого часу працювала вчителем французької мови у школі. На пенсію вийшла рано, але тут знайшла для себе нове захоплення. Навчається на літературно-мистецькому факультеті. Ми дуже благодарні, дуже признательні тим людям, хто організував ці центри. От ми, пенсіонери, дуже признательні тим людям. Людям, які працюють тут, а працюють люди, ті, у яких є душа. Понимаете? Тут просто так не работают. Они отдают все тепло. Територіальний центр Корабельного району, єдиний в місті, має факультатив з англійської мови. Він з'явився завдяки підтримці депутата міської ради Наталі Горбенко, яка профінансувала роботу викладачам. Всі ці ініціативи треба підтримувати, тому що люди, які виходять на заслужений відпочинок, вони на самом деле в душі такі ж, як були в молодості. Тому що всі ми знаємо, що душа не старіє. И надо это понимать и всячески поддерживать все эти инициативы и всячески финансировать, потому что эти люди должны заниматься в нормальных условиях. Свідоцтво про навчання отримали 82 студенти поважного віку, однак переважна більшість із них мають наміри продовжити навчання і наступного року. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков, МСН Дайджест.